Громадська організація «Альтера» разом із правоохоронцями провели акцію «Мій вибір життя без наркотиків». Як зараз в області борються з торгівлею наркотиками, дивіться далі у сюжеті. Акція носить превентивний характер, який полягає у знищенні реклами безконтактного продажу наркотиків. Сьогодні ми проводимо акцію «Мій вибір життя без наркотиків». Такі акції вже проводяться не в перший раз. Спільно із Центром пробації та громадською організацією «Альтера Плюс» ми проводимо рейди містом та закращуємо рекламу безконтактного продажу наркотичних речовин. Ми хочемо привернути увагу молоді та громадськості до такої проблеми, як закладки, щоб молодь розповідала і розуміла таку проблему, яка є в нашому місті, в нашій області, в нашій Україні. Протягом січня-лютого такі акції проходять по всій території області. Щоб привернути увагу до проблеми, до участі в акції запросили учнів різних шкіл міста. Школярі власноруч могли замалювати адреси розповсюджувачів наркотичних речовин. Месенджер, Телеграм, Вайбер, Ватсап, будь-який месенджер, ну, в частності Телеграм, адреса. Используються ссылки, адреса і реклама там їх розпространення. Тобто будь-який чоловік, який бачить адреса на домах, він може зайти через Телеграм і використовуватися цією рекламою і купити наркотики. Потім закладки і використовувати по назначенню. В акції також брали участь люди, які не з чуток знають про шкідливий вплив наркотиків і проходили реабілітацію в центрі «Альтера». Ну, я погубив свою життя, у мене великий досвід употреблення і по більшій частині я скатився к нулю. Это стало для меня толчком к новой жизни. Я прошел на данный момент успешную реабилитацию, являюсь волонтером и помогаю таким же ребятам, которые ищут трезвость в жизни. Однією з найвразливіших категорій і головною ціллю розповсюджувачів наркотиків є діти. Тому для учасників акції підготували лекцію щодо відповідальності за розповсюдження наркотичних речовин, їх вплив на фізичне і психічне здоров'я та основні маніпуляції задля втягнення неповнолітніх у цей бізнес. Ви повинні вибрати під влиянням любих обстоятельств, любих людей. Ви в будь-який момент можете перевибрати. Навіть коли вже все на вас вже дивляться, ну от же, от тобі залишилось, только взять в руки и применить вещество, изменяющее сознание, сделайте паузу, просто паузу. И подумайте, что дома у вас есть люди, которые вас любят. Всегда можно перевыбрать. Вот всегда, просто всегда. Даже когда кажется невозможно, когда уже взял в руки и понимаешь, что на тебя смотрят, можно сделать паузу, вдохнуть і подумати просто о том, що тебе ждуть вдома. Подумати, що тебе люблять, і відказатися. Якщо ви або хтось з ваших знайомих чи близьких має проблеми з алкоголем або наркотиками, він може отримати консультацію у Центрі реабілітації «Альтера» за безкоштовним номером всеукраїнської гарячої лінії 0800 075 0335. Олександр Гаврилов, Олеся Симоненко, МС.